зараз вісті з фронтів антитерористичної операції на сході України. Її керівництво заявляє про знищення 43 сепаратистів у районі аеропорту Краматорська Донецької області. За іншими оперативними даними, в Луганську бойовики обстріляли аеродром, прибувши на 8 вантажівках із потужним озброєнням. Бойовики зухвало напали на наших вояків, однак атаку було відбито. Батальйон територіальної оборони Києва сьогодні вирушає в зону проведення антитерористичної операції. Там ротація і юнаки, які прийшли підготовку в Десні, їдуть на війну. За даними Київміськдержадміністрації, вояки повністю забезпечені необхідним спорядженням, обмундируванням і засобами захисту. У його складі 430 рядових і 32 офіцери. Терористи не залишають у спокої Донеччину. Вони підірвали міст між Карлівкою і Галицинівкою. Це вже третій переїзд, зруйнований екстремістами. Цієї ночі знову лунали постріли в зоні АТО. Двох наших військових поранено поблизу Слов'янська. В одного вкрай важкі рани. Три години обстрілювали екстремісти і Краматорський аеропорт. Наші армійці дали гідну відсіч, знищили блокпост нападників, дві мінометні установки, інженерну машину розгородження. Цієї ночі бойовики обстрілюють позиції українських силовиків, які розташовані на території Краматорського аеропорту. Також є інформація, що знищено понад 40 бойовиків. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Та розуміючи неминучу поразку, бандформування змінили тактику і розвивають партизанську війну. Переходять від масових атак до поодиноких нападів. Вони обстрілюють колони з технікою наших військових на трасах Донеччини, Луганщини та навіть Харківщини. З другого боку, українські військові стали більш зібраними. Кожна втрата своїх побратимів додає їм рішучості боротися з терористами. Настрій місцевих мешканців теж змінюється. Раніше частина їх підтримувала дії найманців, які обіцяли золоті гори, а принесли тільки сльози та розруху. Тепер люди дедалі частіше та активніше стають на бік українських військових, адже бачать у тих містах, де все під контролем підрозділів антитерористичної операції, спокійно та безпечно. Кільце навколо Слов'янська стискається кожного дня. Бойовики панікують, а наші армійці мужньо тримають оборону. Вони стараються зараз вийти маленькими групами або поодинці, бо тут на днях ми взяли одного, скажімо так, який виходив з лісу. Тому, скажімо так, вони зараз тікають, розуміють, то, що їм тут кінець. Тобто, якщо це жалось, ну, все, їм вже виходу немає. Вони зараз будуть тікати, старатись під місцевих. Тим часом у лавах слов'янських сепаратистів черговий розкол. Самозванця Пономарьова відсторонив від керівництва містом російський громадянин Ігор Стрілков, який є спецпризначенцем із головного розвідувального управління Міноборони Росії. А на Луганському прикордонному пункті Должанський найманці організували самовільний переїзд через кордон. Про це повідомляє керівник групи інформаційний спротив Дмитро Тимчук. З боку Росії разом з бандформуваннями працюють і російські прикордонники. Раніше Держприкордонслужба України закрила низку пунктів переходу, зокрема і Должанський. Однак Москва на це не зважає і далі тісно співпрацює з терористами. Ксенія Міляєва, Дарка Оліфор, Ігор Тамбієв, Владислав Нікітенко, Факти ICTV.